Російські олігархи вибувають зі списку осіб, на яких Євросоюз наклав обмеження через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Напередодні в офіційному журналі ЄС опублікували імена 4 росіян, щодо яких не продовжили санкції. У списку Олександр Шульгін, екс-директор найбільшого російського маркетплейсу «Озон», Фархад Ахмедов, мільярдер і колишній власник групи «Нордгаз», Григорій Березкін, власник групи компанії «Євросєвернефть». У цьому списку також опинився російський полковник Георгій Шуваєв, який воював в Україні і торік загинув на Харківщині. Усі 3 олігархів поскаржилися до суду на введення проти них особистих санкцій ЄС. Але Фемідов встигла схвалити звернення лише одного з них – Олександра Шульгіна. Він потрапив під санкції у квітні 2022 року, коли ще був гендиректором «Озону». Цей бізнесмен брав участь у зустрічі з Путіним 24 лютого 2022 року, у день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді кремлівський лідер уперше зібрав представників великого бізнесу, щоб обговорити подальшу роботу в умовах нових санкцій Євросоюзу. В Раді ЄС Шульгіна вважали впливовим бізнесменом. Але одразу після введення санкцій росіянин пішов з компанії «Озон», що, втім, не означало автоматичного викреслення з чорного списку. Він лишився під санкціями, оскільки в ЄС вважають, що Шульгін залучений до економічних секторів, які забезпечують суттєве джерело доходів для уряду Росії. Звинувачення безпідставні. На це зробили ставку адвокати олігарха. І не прогадали. Європейський суд загальної юрисдикції у Люксембурзі постановив, Рада ЄС не має переконливих доказів, що Шульгін справді досі впливовий бізнесмен. Цей випадок став першим, коли російський олігарх зміг через суд домогтися скасування особистих санкцій. Раніше це вдавалося лише родичам бізнесменів з чорного списку. Щодо Фархада Ахмедова, статки якого оцінюють у понад мільярд доларів, то його прибрали зі списку через начебто застарілу інформацію. На момент введення санкцій він не володів акціями в російських компаніях. Стосовно Березкіна, пояснення поки що немає. Нагадаю, санкції ЄС проти фізичних осіб передбачають заморожування рахунків у банках ЄС, подорожі на його територію, а також передавання коштів або активів цим особам з Євросоюзу. Загалом Брюссель увів санкції щодо близько 1800 осіб та підприємств. Заморожено приватних активів на 24 мільярди євро. І російські та білоруські олігархи не марнують спроб повернути своє майно. Зараз на розгляді суду у Люксембурзі понад 70 скарг від фізичних та юридичних осіб. Більшість позовів російські олігархи подали одразу після повномасштабного вторгнення. А тим часом Євросоюз готує механізм, як заморожені активи передати на відбудову України. Процес розгляду скарги триває близько року. І зовсім не означає, що усі позивачі зможуть уникнути санкцій. Так днями провалилася спроба відбілити своє ім'я у російського металургійного магната Віктора Рашнікова. Він володіє Магнітогорським металургійним комбінатом, одним із найбільших виробників сталі в РФ. Але суд у Люксембурзі відхилив його апеляцію. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».